Американські протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» сьогодні вперше випробували на Донеччині. У разі повномасштабного вторгнення Росії на українські землі комплекси використовуватимуть у бою, сказали військовослужбовці. «Джавеліни» здатні завдавати ударів по броньованій техніці на відстані 5 кілометрів. Ще одна їхня перевага – максимальна точність ураження завдяки самонаведенню ракети. Ця установка важить 23 кілограми і нею дозволяється стрільба лежа, стоя, сидя. Вона навіть дозволяє стрільбу з приміщень. Після того, як було наведено на ціль і здійснено пуск від цієї ракети, 99% уйти неможливо. Як ціль українські вояки використали справжній танк, захований в окопі за 1,5 кілометра від місця пострілу. Бійці визначили, наскільки точним буде удар при сильному вітрі. «Джавелін» показав 100% результат. Артилерії операції об'єднаних сил є достатньо протитанкових засобів, які спроможні знищити будь-які атакуючі дії противника. І останній аргумент – це джевеліни, які являються високоточною зброєю.